Україна у світовому індексі сприйняття корупції посіла 131-шу сходинку у рейтингу країн корупціонерів. Повідомила міжнародна організація Transparency International. Такий же індекс у Росії та Казахстані по сусідству Іран у службі безпеки кажуть, що в Україні корупція здебільшого виявляється у хабарях, отриманні неправомірної вигоди. Протягом останніх двох років за матеріалами Служби безпеки України розпочато 2799 кримінальних впроваджень щодо корупції. З них понад тисячу кримінальних проваджень, що стосується статті 368 кримінального кодексу, тобто отримання неправомірної вигоди, засуджено 1052 особи. Ще 104 особи, які переховувались від органів правосуддя, були розшукані. Вун тим часом назвали щорічний обсяг хабарів у світі. Цього року він склав 1 трильйон доларів. Через це світова економіка втрачає ще 2,6 трильйона доларів. Повідомляє Центр новин Організації Об'єднаних Націй.